Тренажерний зал чи кабінет психолога? Все більше людей починають турбуватися про себе. Для когось це означає піклуватися про фізичне здоров'я. Для інших – на першому місці – душевна рівновага. У світі триває битва між спортсменами та людьми, для яких психологічний стан – найважливіше. Хто ж перемагає у цій дуелі, з'ясовували журналісти відкритого. Депресія, агресія та високий рівень тривоги. Майже 20 років з таким багажем жила пані Юлія, доки не вирішила почати турбуватися про себе. Я мала проблеми зі своїм ментальним здоров'ям, безсоння. У мене дуже високий був рівень тривоги, депресія. Я звернулася до лікаря, а потім звернулася до психотерапевта і таким чином почала працювати над собою. Пропрацювавши ці проблеми, жінка зрозуміла – психологічне здоров'я – найважливіше. Та вивела основні правила турботи про себе. Турбота про себе для мене складається з двох основних пунктів. Це знати і поважати власні кордони і вміти їх відстоювати, а також піклуватись про свої сили, про свій ресурс, тобто робити щось приємне для себе, для того, щоб поповнювати свої сили. Я вважаю, що зовнішній вигляд взагалі варто трішки, як на мене, відсунути, тому що варто піклуватись про ментальне здоров'я. А для Дениса турбота про себе – це піклування про фізичне здоров'я. Хлопець займається спортом 6 років. Плавання та воркаут допомогли йому позбутися деформації грудної клітини. Спорт – це частина його повсякдення. Юнак вважає, тренування змінили його на краще. Став набагато впевненіше в себе, сильніше та для мене це спорт – це вдосконалити себе як зовні, так і зсередини. У подальшому житті Денис планує допомагати людям турбуватися про своє тіло. Хоче стати тренером. Переконаний, турбота про фізичне здоров'я забезпечить і душевний спокій. Спорт і робота над собою – це дуже важка робота, це труд. Правильне харчування, відновлення під час сну, та й загалом спорт – це не тільки стан тіла, а й душі. Розставити крапки над «і» ми попросили психологиню. Вона говорить, турбота складається не лише з пропрацювання психічного стану, а й з фізичної активності. Ці два компоненти, на її думку, є невід'ємними. У поєднанні вони роблять життя яснішим та покращують самопочуття. Турбота про себе з точки зору психології – це усвідомлення своєї важливості, це розуміння своїх потреб, розуміння своїх емоцій, розуміння свого тіла та відгукування на ці потреби. Спорт позитивно впливає не лише на наш організм, а й на роботу мозку. Допомагає відволіктися та розібратися з думками, вважає психологиня. У свою чергу спорт допомагає нам зміцнювати тіло, допомагає нам знижувати тривожність. Робота з тілом, а це фізичні вправи, медитації, дихальні вправи, запускають таку роботу мозку, коли тіло подає сигнал, що ми в безпеці, з нами все в порядку, я все контролюю. Антоніна Чийко, Ілля Кононов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.